Друзі, вітаю вас. Сьогодні у нас огляд найбільших роботодавців в світі. В яких компаніях працюють найбільше людей, до яких індустрій вони належать, чим вони займаються, з яких країн вони походять. Про це ми сьогодні з вами поговоримо. Не забудьте, будь ласка, підписатись на канал, поставити вподобайку і дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Топ-20 компаній роботодавців. Почнемо з 20-ї. Це Industrial and Commercial Bank of China. Це китайська мультинаціональна банківська компанія, в якій працює 420 тисяч співробітників. Це найбільший у світі банк, до речі, за загальними активами, один з найбільших за ринковою капіталізацією. Він заснований в 1984 році і пропонує різноманітні фінансові послуги, причому і в роздрібному банкінгу, і в інвестиційному, і в корпоративному. На 19-му місці також китайська компанія Yum China Holdings. Це ліцензіат Yum Brands в континентальному Китаї. Вона управляє брендами KFC, Pizza Hut, Taco Bell, а також власною китайською концепцією швидкого харчування East Downing. Компанія стала незалежною від Yum Brands у 2016 році. Працює там 430 тисяч людей. Вони номер 19. Номер 18 вже інша країна, Франція. Компанія Sodexo, там працює 435 тисяч людей. Це французька мультинаціональна корпорація з штаб-квартирою в передмісті Парижа, вона є однією з найбільших компаній. Вона обслуговує 64 країни, надає послуги харчування, кейтеринг для шкіл, університетів, лікарень, фасіліті менеджмент, тобто управління професійне нерухомістю для різноманітних компаній, також послуги з мотивації персоналу. Вони, ну, по суті, технології надають організацію для там різних плюшок для персоналу, там ваучери, якісь там різні формати винагород, тобто вони це технологізують для інших компаній-роботодавців. Номер 17 – це вже американська компанія United Health Group Incorporated. Там працює 440 тисяч людей, і ця компанія управляє системою охорони здоров'я, базується в штаті Міннесота. Вона пропонує продукти та послуги в сфері healthcare. Найбільша в світі компанія, до речі, в галузі охорони здоров'я, за доходами також. Номер 16. Знову США, компанія Concentrix Corporation. Вона спеціалізується на послугах для бізнесу, зокрема на залученні клієнтів, покращенні бізнес-результатів. Працює там 440 тисяч людей. Компанія пропонує рішення для підвищення якості взаємодії з клієнтами і покращення бізнес-показників. Да? Це те, що називається customer service, називається підтримка продажів, sales support, технічна підтримка, просунута детальна аналітика, штучний інтелект, консалтинг, така просунута компанія, яка допомагає технологізувати роботу з клієнтами. Вона, до речі, має котирування на біржі NASDAQ. Номер 15. Jardine Matheson Holdings Limited. Це бермудська британська мультинаціональна компанія, конгломерат з диверсифікованим портфелем, який зосереджений на Азії, з фокусом на Азію, і активи в них в секторах інженерії, будівництва, транспортних послуг, страхування, інвестицій, різні послуги з розвитку нерухомості і, до речі, роздрібна торгівля та ресторани. Працює там 443 тисячі людей. Номер 14, вже інший сектор, але знову Китай. Agricultural Bank of China. 451 тисяча працівників. Це один з банків так званої Великої Четвірки в Китайській Народній Республіці. Він заснований в 1951 році, надає фінансові послуги і в сільському господарстві, і промисловому сектору, і в торгівлі. Номер 13. Знову Китай. China Mobile – державна телекомунікаційна компанія, яка надає мобільні і голосові мультимедійні послуги через свою національну мобільну мережу на материковій частині Китаю. Працює там 451 тисяча працівників. China Mobile є найбільшою в світі мобільною телекомунікаційною корпорацією за ринковою капіталізацією, до речі, а також найбільшим у світі мобільним оператором з загальною кількістю абонентів. Ну, не дивно, з огляду на масштаби Китаю, 1 мільярд 400 мільйонів людей
то там буде з кого знайти цих абонентів. Номер 12. Знову Китай. JD Logistics, логістичний підрозділ JD.com, який надає комплексні послуги з ланцюгів постачання, логістики партнерам, підприємствам. Він управляє однією з найбільших інфраструктур забезпечення замовлень в сфері електронної торгівлі в світі. До речі, сама JD – це так званий Jingdong, провідна китайська компанія в сфері електронної комерції, і ну, вона конкурент ключовий Alibaba. Номер 11 – це вже Сполучені Штати Америки, компанія, яка має котирування на Нью-Йоркській фондовій біржі, називається вона Home Depot. 463 тисячі людей там працює. Це найбільший у Сполучених Штатах роздрібний торгівець, який продає товари для дому, постачає інструменти, будівельні продукти та послуги. Компанія має штаб-квартиру в Атланті. Номер 10. Переходимо до першої десятки. І тут США. Тут компанія, в якій працює 500 тисяч людей. Це так звана UPS, United Parcel Service. Американська мультинаціональна компанія, яка доставляє посилки, управляє ланцюгами постачань. Крім основної діяльності, до речі, з доставки посилок, UPS використовується для позначення багатьох її підрозділів дочірніх компаній, включаючи вантажну авіакомпанію UPS Airlines, вантажну транспортну компанію UPS Freight, а також роздрібні центри упаковки та доставки UPS Store. На 9-му місці JD, яку ми вже згадували з вами, китайська компанія електронної комерції штаб-квартирою в Пекіні. Працює там 517 тисяч людей. Вона є одним з двох найбільших онлайн-ретейлерів Китаю за обсягом транзакцій і доходами. Вона входить до Fortune Global 500 і є основним конкурентом Alibaba. Номер 8. США. FedEx Corporation, в якій працюють 536 тисяч людей. Це американська компанія з надання послуг доставки, штаб-квартирою в Мемфісі, штат Теннессі. Назва FedEx є скороченням оригінального такого лейблу Federal Express, який використовувався з 1973 по 2000 роки. Номер 7. Європа, нарешті. Deutsche Post, що діє під торгівельною маркою DHL, німецька мультинаціональна компанія з доставки посилок, управління ланцюгами постачань, штаб-квартирою в Бонні, Німеччина. Це найбільша в світі компанія з кур'єрської доставки. Номер 6. Тут вже в нас нова країна, це Індія. Працює там 601 тисяча фахівців. Це компанія Tata Consultancy Services Limited. TCS – це індійська мультинаціональна інформаційно-технологічна компанія, яка надає IT-послуги та консультації, штаб-квартира в неї в Мумбаї, і вона є частиною групи Tata, гігантської бізнес-групи, яка працює в 149 локаціях в 46 країнах світу. Переходимо до першої п'ятірки. Тут Європа знову. Volkswagen – німецька мультинаціональна автомобільна компанія, штаб-квартирою в Вольсбурзі, працює 684 тисячі людей, компанія проєктує, виробляє, постачає легкові комерційні автомобілі, мотоцикли, двигуни, до речі, турбомашини і пропонує різні супутні послуги, включаючи фінансування, лізинг і управління автопарками. Тобто це не просто автовиробництво, а певна така екосистема. Наступна компанія, четверта, да, компанія, через яку погано спить Ілон Маск, вона називається BID Company, це китайський виробник автомобілів, 703 тисячі людей працює, вони також виробляють електровелосипеди, автобуси, навантажувачі, сонячні панелі, акумулятори, вантажівки, суперпотужний в електротранспорті виробник, штаб-квартиру в Шенчжені. Заснована вона в 1995 році. Компанія стала суперпотужним гравцем в галузі електричного транспорту. Ну, тепер перша трійка. Тут у нас Ірландія неочікувана, да? Компанія Accenture, в якій працює 733 тисячі фахівців. Це ірландська мультинаціональна компанія, яка надає консультаційні та аналітичні послуги, так званий також бізнес-процес аутсорсинг, компанія із списку Fortune Global 500, яка була зареєстрована в Дубліні
в 2009 році, тобто молода компанія і, бачите, одна з найбільших за кількістю працівників в світі. Accenture пропонує послуги в галузі стратегії, консалтингу, цифрових технологій, аналітики і бізнес-процесу аутсорсинг. Друга компанія США, котировки на NASDAQ, компанія, яку, я думаю, що всі знають, це Amazon. І працює там 1,5 мільйона фахівців. Ця компанія базується в Сіетлі, вона зосереджена на електронній комерції, хмарних обчисленнях, цифровому стрімінгу, штучному інтелекті. Вона входить до великої п'ятірки компаній в американському хай-тек. Ну і нарешті номер один. Що ж це за країна, що ж це за індустрія, що ж це за компанія? Ну тут США, в цій компанії працює 2 100 000 фахівців, і це мультинаціональна роздрібна торгівельна корпорація, яка називається Walmart, яка управляє мережою гіпермаркетів, дискаунтерів, продуктових магазинів. Це найбільша в світі компанія, до речі, за доходами і найбільший приватний роботодавець світу. Вона заснована в 1962 році Семом Уолтоном в Арканзасі, і вона виросла до понад 11 тисяч магазинів по всьому світу. Але вона не є найбільшою компанією світу за капіталізацію, за своєю ринковою вартістю. Там інша ієрархія, про яку ми з вами окремо поговоримо. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon.